19 вересня плащаниця Пресвятої Богородиці прибула в Україну з Єрусалима. Після цього святиня помандрувала по областям України. 3 дні вона пробула в Святогірській лаврі і тепер поїхала до Луганська. Плащаниця Діви Марії, яка постійно зберігається в Єрусалимі напроти храму гроба Господнього, вперше в історії покинула свій храм. За проханням предстоятеля Української православної церкви митрополита Володимира, святиня потрапила до України. Під час перебування ікони в Святогірській лаврі тисячі людей стигли прикластись до плащаниці Богородиці. Іде кожен з надіждою, що то отримати, яке то для душі исцеление. Для всех важно, и для нас важно, и для региона важно, для всех людей важно. Мы ожидаем Господней благодати. Ожидаем, что все люди станут добрее, все люди станут лучше, чище, и в жизни все будет проще и добрее. І вночі, і вдень до святині була безперервна черга. Священнослужителі через кожні 1,5 години служили молебні. Привезена святиня є стародавньою іконою, на якій зображена Богородиця, лежача у гробі. Ікона була створена без малого 200 років тому. Вона з обох боків має оклад, венець, оздоблений камінням та ризу, яка була дана в дар російською графинею Ганною Орловою. Сам оригінал плащаниці, в яку була загорнута Божа Матір під час поховання, знаходиться в Римі, а її частинка – на горі Афон. Однак ікона, привезена в Україну, не менш відома. Зафіксовано чимало випадків, коли люди зцілювались після молитви перед нею. У Святогірській лаври провели святиню хресною ходою. Архієпископ Святогірський Арсеній останній відслужив молебень та благословив плащаницю всіх присутніх.